Ковальський меморіал слави тут уже заклеїли чорною плівкою символіку радянських часів, а також замалювали фарбою кілька слів. Так у місті залізничників починають працювати над декомунізацією. Зокрема, думають над тим, як зробити все оперативно й естетично. По-перше, це пам'ятка архітектури, по-друге, ті елементи, скажімо, розміщені на бронзі, і не так просто це збити чи тимчасово, поки що вони там прикриті, але в перспективі ми будемо думати, як правильно і естетично все це зробити. Також очистити від радянщини планують вулиці, зокрема їх назви. В цілому у громаді більше як 600 вулиць та провулків, тож спершу місцеві урядники хочуть чітко визначити, скільки з них носитимуть інше ім'я. В місті діє спеціальна топонімічна комісія, яка робить реєстр цих вулиць і буде вивчати, які з них потрібно перейменовувати в зв'язку з агресією Росії. Опісля проведуть і громадські слухання. Не почувши думки ковальчан, кажуть, змінювати нічого не будуть. Самі ж місцеві мешканці про перейменування вулиць кажуть ось що. Зараз історія перевернулася зовсім по-другому. Так як я людина радянська, але якщо в нас вільна Україна, повинно все бути українське. І вулиці, я думаю, теж так само. Не треба радянські. Не треба. Хай українські краще будуть і все. Я вважаю, що це правильно такі вулиці перейменовувати. У нас є багато своїх прізвищ, імен, які достойні, щоб лунали з вуст людей. Та радикальні не всі. Якщо ці вулиці там несуть якісь культурні, як та вулиця Пушкіна, Толстого, може бути, це треба оставляти. А якщо це ну, там, Чапаєва, ще когось, то треба міняти, звісно. Окрім того, ковальчани розірвали партнерські взаємини з білоруським містом Пінськ і в подальшому працюватимуть над новими угодами з містами, які не мають жодного стосунку до країни-агресорки. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12-й канал. У Ковалі виник ажіотаж довкола місцевої веслувальної бази. Там часто проводили різноманітні спортивні змагання. Нині ж у соцмережах почали поширювати інформацію, нібито землю на Фабричній, де розташована база, хочуть віддати під будівництво ресторану. Міський голова Ігор Чайка записав відеозвернення, де пояснив, що землю повернули у власність громади, хоча донедавна вона була зареєстрована за приватними власниками. І ця ділянка недоторкана для всього, що поза освітньо-оздоровчим процесом. Саме тому її передали у постійне користування управлінню культури, молоді, спорту та туризму. Ця ділянка недоторкана для всього, що поза освітньо-оздоровчим процесом. І цілком логічно, що її передали в постійне користування саме управління культури, молоді, спорту та туризму. Витяг з Державного земельного кадастру чітко зазначає, як вид використання земельної ділянки саме розміщення веслувальної бази. Вид використання земельної ділянки тут абсолютно чітко вказаний для розміщення веслувальної бази. Зауважте, не шаурми, кафе, ресторану тощо. Якби навіть у когось і з'явилося примарне бажання щось таке тут збудувати, це неможливо без дозвільних документів, без попереднього проєкту, погодження з депутатами, без громадських слухань. Щойно з операційної, втім, бадьорий та з усмішкою на обличчі. Це Сергій Шамраєв, один із кращих лікарів-урологів України. За його спиною багаторічний досвід, складні хірургічні втручання та тисячі врятованих життів. Тепер лікар ділитиметься знаннями з волинськими фахівцями. Приїхав до нас зі столиці. Покинути рідний інститут урології в Києві змусила повномасштабна війна в Україні. В зв'язку з обстрілами, особливо коли було збита ракету над Ахматтітом, то було десь 50 метрів від моєї квартири, де я мешкав на 12-му поверсі, то вже дуже напружена ситуація, і я прийняв рішення. Війна зненацька заскочила чоловіка вже вдруге. Свого часу лікар змушений був покинути рідний Донецьк і фактично починати нове життя. Уже тоді, каже, були пропозиції з Волині, проте обрав роботу у столиці. Тепер же знову життя привело в Західну Україну. Тож найближчим часом провідний уролог працюватиме в Ковальському медичному об'єднанні в центрі ендоурології, який очолює Мирослава Гаврилюк. Коли є друзі, то все більш-менш не так гостро стає. Тому мені дали квартиру, я мешкаю безкоштовно, запропонували дуже приємні, скажімо так, умови щодо праці. Тому ми з головним лікарем Віктором Валентином Степановичем є у нас, так скажемо, спільний
цілі чи спільна мета – це розвиток урології саме на Волині. Сергій Шамраєв приймає пацієнтів, консультує та оперує хворих. Він виконує увесь спектр високотехнологічних операцій найвищого рівня, складності при захворюваннях органів серцево-судинної системи. У Ковальському МТМО разом із колегами поставили мету – розвивати напрямок урології, навчати молодих спеціалістів та проводити більше малоінвазивних операцій. Більш 100 втручань вже виконано саме лапароскопічним доступом через проколи. То для хворого це дуже приємно. Нема розрізу, лише 2-3 розрізи по 5-10 мм. 2-3 доби після операції хворий вже здоровий, йде додому, щасливий. Операції без великих розрізів значно легше переносити пацієнтам, і після них менша кількість ускладнень. Тож Сергій Шамраєв запевняє, разом із ковальськими фахівцями активно працюватиме, аби вивести цей напрямок на новий рівень. Адже тут важлива згуртованість команди. Усе, що вокруг хірурга, пацієнт, його родичі, колектив, адміністрація, якщо вони всі працюють разом на допомогу хірургу, то буде дуже-дуже гарний результат. І наша мета – досягти 0% і летальних випадків післяопераційних. Двічі на місяць медик оперує у столиці, решту часу працює в Ковалі. Потрапити на прийом до провідного спеціаліста можна щовівторка та щочетверга з 14:00 до 16:00. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. У Ковалі готуються до завершення навчального року. Днями відбулася відповідна нарада з керівниками навчальних закладів. До слова, через війну в Україні навчальний рік, як і в інших містах, завершиться дещо із запізненням – 3 червня. А 17-го планують вже видати випускникам документи. Визначили і кількість медалістів. Цьогоріч претендентів на відзнаку обирали за підсумком річних та семестрових оцінок за 10-11 клас. Станом на сьогодні їх 57, тобто теж сьогодні дали можливість керівникам визначатися, в якій формі це має відбуватися, бо хочуть випускники, хочуть батьки. Тобто наша була порада разом з батьками, разом із колективами педагогічними вирішити питання, в якій формі це має бути відбуватися урочиста подія. Чи будуть урочисті заходи на головній площі Коваля, поки не знають. До слова, у ковальській громаді цьогоріч 450 випускників. Серед них є й переселенці. Окрім того, освітяни готуються до проведення мультипредметного тесту. Це альтернатива ЗНО. Його складатимуть ті, хто планує вступати у виші. Досвід є в плані здавання зовнішнього незалежного оцінення. Тобто в нас і готові, скажімо так, 6 закладів. Тобто сьогодні ми провели певний моніторинг, тобто визначаємось з питаннями з місцями, з умовами, з мультимедіа, тобто і з комп'ютерами. Десь підбілити, десь підфарбувати. У ковальських садочках робота кипить наповну, адже планують влітку відкрити чергові заклади дошкільної освіти. На це кажуть місцеві урядники, було чимало запитів від батьків. Тож на прохання відгукнулися, і тепер головне – підготувати усе відповідно до умов воєнного стану. Найважливіше – це безпека, тому наразі працівники нашого ЖЕКу працюють над облаштуванням укриттів, і треба зробити укриття такими, щоб вони були безпечними і комфортними для перебування дітей. Раніше підвали використовували для зберігання усього, що, як то кажуть, муляло очі. Тож найперше їх очистили від непотребу і винесли зайві речі. Зробили нормальну вентиляцію, щоб була самих підвальних приміщень. Провели косметичний ремонт, де підфарбували, де підбілили. Ну, в разі потреби. Працівниці садочків діляться, роботи не початий край. Адже ніхто й не думав, що підвали колись годяться для таких потреб. Втім, для діток стараються як можуть. Всередині вже чисте, просторе приміщення. Казали, що отут, де там плита виступає, то має бути стяжка. Ну, не знаю, чи стяжка, чи бруківка, дивлячись, як там до нас можна буде заїхати. А територію вон звільнили велику для того, щоб потім облаштовувати вже стільчики, може, ліжечка. Планують також поштукатурити стіни, аби згодом частину з них можна було розфарбувати або ж для затишку почепити дитячі малюнки. Усе для того, щоб перебування в укритті не лякало діток. Там столи не виносили того, що в кожному куточку десь будуть займатися діти. І не просто вони тут будуть сидіти. Ну, тож хочемо якийсь налаштувати процес, що можна десь щось погратися, чим-небудь задіяти дітей. Зробити їм затишок. Так. Окремо проведуть і бесіди з батьками, які планують водити дітей в дитсадки. Дуже важливо – це тривожні рюкзачки для дітей. І важливо знати процедури, протоколи поведінки під час надзвичайних ситуацій, знати батькам, дітям і нашим працівникам. Належні укриття облаштують в усіх ковальських садочках, які працюватимуть влітку. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Це моя молодша донька Поліна, це мій хрещений Лев, це моя тітка Наталя, мамина рідна сестра, мама моя і моя старша донька Марія. Ця родина приїхала на Волинь з Маріуполя. Тепер на їх обличчях усмішки. Та ще донедавна вони думали, як вибратися із жахіть війни, та молилися тільки про одне – щоб вижити. У рідному Маріуполі були до середини березня. Останньою краплею, кажуть, став снаряд, який прилетів і у їх будинок. І разом з тим перекреслив усе життя. Наша квартира постраждала 8 березня. Прилетіло до нас. Ну, дякувати Богові, що нас в той момент не було. Ми поїхали готувати їсти до родичів, у кого була піч. Бо у нас ні газу не було, ні води, ні світла, нічого. От, і, як то кажуть, от нас тая піч і врятувала від попадання цього снаряду. Наступного дня найсміливіші поїхали на квартиру, аби забрати бодай щось з-під руїн, і зрозуміли, що лишатися далі в місті – це гра зі смертю, тож рушили в дорогу. Їхали, кажуть, на свій страх і ризик. Добре, що знайшовся знайомий, який вивіз родину. Ми колоною їхали, було дуже страшно, під обстрілами, ну, тікали. Молились, як то кажуть, діти наші теж в машині там молитви читали. Кілька днів люди були у Вінниці. Як з'явився нормальний зв'язок, зателефонували товариші з Ковальщини, запросили їхати сюди. Тож родина приїхала і за допомогою небайдужих знайшли прихисток в Городельці під Ковелем. Більше того, двері своєї домівки для переселенців відчинила місцева жителька Олена Филипівна. Донька позвонила, каже, мамо, мені знайома дзвонить, що приїхали їхні родичі, нема де їх поселити, може, де там придумати. Ну, кажу, та й що будемо шукати? Як я сама. Кажу, хай їдуть. Приїхали. А вони вияли, кажу, мені вас сам Бог послав. Жінка не стримує сліз, коли говорить про жителів Маріуполя, бо за цей час вже стали один одному рідними людьми. Та й у самої, каже жінка, доля не з легких, та ще й сильно хворіє. Сім'я ж з Маріуполя виявилася дуже чуйною і стала рятунком для Филипівни. То вони геть все мені, і города посадили, і паску пекли, і поприбирали все, все. Тепер і разом пораються по господарству і збираються за спільною вечерею. Маріупольці, кажуть, були вражені такою гостинністю волинян та відкритістю. Люди відзивчиві, прийняли нас тепло, відкрито, так прийняли, пустили зовсім чужих людей в дом з довір'ям, ну, з довір'ям таким. Ну, звісно, все одно хочеться нам домой, душа рветься домой. Ну, благодаря такому гостеприимству, звісно, серце немножко успокоїлось. Щоправда, аби не стати тягарем, пані Олені попросили знайти окремий прихисток. І, на щастя, був вільний будинок у тому ж Городельці та ще й по сусідству. Допоміг, кажуть, сільський староста. Он нам і дрова привез, все абсолютно. Другой сосед попилив нам їх. Все безплатно, все абсолютно, все безплатно. Просто от хочеться сказати, ну, дуже багато слов хочеться сказати в благодарності тим людям, от всієї Волинської області. Ігор Корнійчук каже, в такий час намагаються допомогти переселенцям, що є сил. У нас перебуває 82 дорослих переселенців, не враховуючи дітей. У даному випадку в селі Городились перебуває 44. Стараємося по мірі можливості забезпечити всіх, хто звертається. Про пані Олену сім'я з Маріуполя не забула. Бачаться, кажуть, чи не щодня. Кожен день ходимо, кожен день приходимо. Що треба, поможемо. Да, і паски в місті пекли, ну, все у нас. Фотоальбом у нас вже общий є, все як положено. У селі вже знайшли друзів і діти. Евеліна, і у неї є братик Марк, йому 12, а Евеліні 2. Ми кожен день ходимо там в магазини в місті, веселимося там. Нам весело. Поки сім'я намагається почати життя спочатку на Волині, та усі разом щиро вірять в перемогу і швидке повернення додому. Рідний Маріуполь, запевняють, не покинуть ні за що, аби лишень він був вільний та український. Немов пташа, ти полетиш до світу, до лучизна, та в рідній мові буде вся душа. І вся твоя дорога. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12-й канал.